Інформацію про те, що міст у Тернопільському парку Супільча похилився, повідомив 6 серпня у мережі Facebook тернополянин Олександр Хома. Це було вже в суботу ввечері. Йду тією дорогою через зоокуточок, через підвісний міст, підійшов туди, дивлюсь, що люди зупинилися. Запитався, що трапилося, вони кажуть, там буквально декілька хвилин назад міст перехилився, там якось ще надірвався трос чи щось таке. Незважаючи на вказівники, деякі люди продовжують ходити через міст. Не будете боятися йти? Ні. Не думаєте, що небезпечно? Та нічого небезпечно, нормально. Керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин прокоментував ситуацію з мостом у мережі Facebook. В інтерв'ю Суспільному він зазначив, що міст ремонтували у 2020 році і витратили на це понад 300 тисяч гривень. Потрібно, власне, піднімати ту угоду з організацією, яка виграла даний тендер, який проводився у 2020 році, і дивитись, власне, зобов'язання компанії по наданню послуг у разі виникнення таких чи інших ситуацій. Депутатський корпус і контролюючі органи мають провести певний контроль, щоб не було якогось подвійного фінансування, оскільки вже виділялись кошти з бюджету, щоб не було, що ще раз за рахунок наших з вами податків проводяться дані ремонтні роботи. Директор об'єднання парків Тернополя Микола Ткач підтвердив, що у 2020 році міст ремонтували. Було таки проведено капітальний ремонт до даного мосту, але лише пішохідної частини. Тобто було замінена дерев'яна, повністю замінена дерев'яна основа і влаштовано сходи перед мостом зі сторони вулиці Дружби і невеличкий кусочок бруківки зі сторони парку. Микола Ткач розповідає, 8 серпня міст обстежили, планують замінити кріплення. Натяжна система даного моста вийшла з ладу і потребує поточного ремонту. На даний час спеціалізована організація здійснює роботи по пошуку матеріалів для цього ремонту, після чого буде проведений цей ремонт найближчим часом, проте при сприятливих погодних умовах. Речниця міської ради Мар'яна Зварич сказала, що інформацію щодо вартості ремонтних робіт, фінансування та гарантії експлуатації мосту нададуть після інформаційного запиту. Ми його подали, відповідь чекаємо. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.